Велика Олександрівка, що на Херсонщині, перебувала під окупацією майже 7 місяців. Російські військові тут себе почували господарями, перевіряли документи і відбирали автівки, говорить власник місцевого магазину Сергій. Чоловік згадує першу зустріч з ними, тоді не продав сім-карту окупантам. Заходять в магазин і питають, хто хазяїн магазина. Ну, я кажу, я. Вони теж беруть за руку, виводять там батчик, за бар заводять. Ми вас прийшли освобождати, а ви тут нічого нам не хочете продавати. Кажу, от кого ви нас хочете освобождати? От нацистів. Кажу, ну ви знайшли хоч одного нациста. Ну от ми там знайшли, якого-то у нього є наколки. Тоді ця історія не набула продовження. В кінці березня син та донька разом з онуками виїхали. Сергій вирішив залишитися і доглядати за старенькими батьками. На початку травня самий страшний, що в нас, ну, один з таких страшних епізодів, це як наші війська зірвали поліцію. На поліції був там дуже великий боєкомплект. Там стояли три, десь біля трьох ураганів з повним зарядом. 8 годин я сидів в будинку з собачкою, своїм з лабрадором, сидів в хаті, і воно все бахало. Сергій згадує, як росіяни звинуватили його в коригуванні вогню, знайшовши іграшковий пістолет. Почали мене обшукувати, забрали документи, гроші. І все, ми тебе в комендатуру забираємо, ми тебе зараз знову прострелимо. В магазині все винесли, касовий апарат, потім термінал приватовський. Також росіяни намагалися забрати авто Сергія. Виходять, що ви тут робите? От нам треба ваш автомобіль, тому що нам треба забрати. Кажу, він не працює. От ми все одно його заберемо. Кажу, там не заберете ви, тому що він не працює. Як же ви це? От нам треба. Я кажу, зараз я собаку спустю. Вони, ні, я зараз собаку застрелю, тебе застрелю. Та всі жахіття закінчилися, коли в населений пункт 4 жовтня 2022 року зайшли українські військові, каже чоловік. Зустрів їх біля адміністрації. Перше, що мені вкинулося в очі, блін, це наш червоно-чорний прапор і жовто-блакитний, бо сядь. Я під'їжджаю до цих хлопців, стоять ці хлопці. До них підбігає, як до своїх рідних, обнімає цей емоції. Це просто словами їх не передати. Згодом повернулися й рідні. Сергій говорить, радіє, що нарешті може обійняти онука і почуватися спокійним. Впевнений, Україна переможе у війні. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсонщина.